Дві людини – дві абсолютні протилежності. Їхня задача – правильно відповісти на запитання суперника. Переможець зможе виграти приз, який підготував опонент. Та для цього учасник має впоратись із вирішальним завданням. Цього разу у нашій студії закохана пара. Знайомтесь, Валерія. Вчитель англійської мови, обожнює подорожі та книги. Євген. Відеограф та режисер монтажу. Захоплюється музикою і має власну колекцію вінілових платівок. Мені здається, що наші відмінності Жені, вони один одного тільки доповнюють. Ми з ними у багатьох найважливіших речах дуже схожі. Дійсно, наші відмінності – це якраз ті фактори, які нас одне в одному і інтересують. Час відчути контрастність. Так, Лірочка, розкажи, будь ласка, що зображено на цьому малюнку? Такі варіанти. Перший варіант – золотий перетин, другий варіант – асінхрон, третій варіант – ефект Кулішова і четвертий варіант – контрапункт. Це золотий перетин. А що таке ефект Кулішова? Я не знаю. Молодець. А чого ти вибрав тоді такий варіант? Ну… Щоб мене заплутати, так? Щоб збити. Понятно. Жені, розкажи мені, що таке золотий перетин? Це щось пов'язане з фотографією? Бо я цю картинку знаю, чула цю назву, але не знаю точно, що це таке. Взагалі це пов'язано не тільки з фотографією, а взагалі з композицією. Ну, тобто і в мистецтві, і в багатьох інших галузях. Особливість цього перетину в тому, що якщо будувати композицію по ньому, згідно цих правил, то картинка буде краще сприйматися нашому людському оку. Ти мене навчиш селфіки зробити за золотим перетином? Навчу. Окей, тепер моє питання. Я зразу з козирі. При макіяжі консилер застосовують для А. Зволоження, Б. Додавання блиску, В. Приховання дрібних недоліків на обличчі і Г. Вирівнювання тону шкіри. Користуєшся консилером? Так, В нехай буде. Так, ти маєш рацію. Це приховування дрібних недоліків на обличчі. Ух ти. Так, моя черга. Лірчик, підкажи мені, будь ласка, ким я не працював? Перший варіант – продавцем повітряних куляк, другий варіант – пастухом, наступний – ремонтником і останній варіант – відповідальним за шезлонги. Так, точно працював продавцем кульок повітряних на День Святого Валентина. Да. Ремонтником – це типу будівельником, правильно? Ну так. Да. От. Будівельником працював, відповідальним за шезлонги. Може, і працював, бо у вас там поряд гудзон, тому, напевно, працював. От. Думаю, не працював пастухом. Чи працював? Правильно. Ні, пастухом ще не працював. А хотів би? Ні. Сподіваюся, що я не буду. Окей. Наступне питання. Шафрановий, увага, це відтінок А – блакитного, Б – червоного, В – зеленого, Г – жовтого. Я взагалі думав, що шафран – це якийсь вид тканини. Ну, а якого кольору це може бути тканина? Може, така, напевно. Блакитного? Ні, жовтого. Правильний варіант – Г – жовтого. Ти мене збила. Так, на концерті якого гурту я піймав барабанну паличку? Є чотири варіанти. А. Скіндрет, Б. Зерасмус, В. Оторвальд і Г. Танок на Майдані Конго. Дивися. Ага, на концерті «Танок на Майдані Конго» ми були з тобою разом. Ага. На «Зерасмус» ми були з тобою разом. Не знаю, на «Оторвальд» ти, сподіваюся, не ходив. От, і тоді залишається «Скіндрет», правильно? Так. Чому? Ми з вами на «Танок на Майдані Конго» я був декілька разів тому. І декілька разів ми були з тобою разом. Ладно. От, здається, в них немає барабанів, чи є? Та є, наче. Є? Ну ладно, продовжуй. А може й не можна. А, тепер я питаю, да? Так, важке питання. Яка книга мене надихнула на перше татуювання? А. «Тінь гори», Б. «Шантарам», В. «451 градус за Фаренгейтом» і Г. «Мактуб». Так, 451 градус за Фаренгейтом, зовсім там нема твоїх татуювань. От.
Дві інших я не знаю. Шантарам – це щось, напевно, чесно не знаю, про що книга, але, скоріше за все, про щось східне. А в тебе є Ганіша, тому, напевно, Шантарам. Так. Я зробила це татуювання, тому що прочитала «Шантарам». Це книжка про людину, яка з Австралії вимушена була переїхати в Індію. От, і вона дізнається про цю культуру більше. Ганіша – це один із найбільш шанованих богів в індійській культурі. Це бог-покровитель жіночого начала, навчання, пізнання і все такого. Взагалі дуже прикольний чувак. От. Валерія та Євген – закохані протилежності. Вже невдовзі дізнаємось, хто краще знає свого партнера і ліпше розуміється на його інтересах. Так, Лір, скажи, будь ласка, шутер – це інструмент, автозапчастина, алкогольний напій чи відеогра? Це відеогра. Молодець! Я даже знаю, що це таке, це стрілялка. А, ну правильно, в принципі, правильно. Так, питання пов'язане з моєю професією. Метод, за яким вчитель спочатку розказує учням правила, а потім починає розв'язувати конкретні завдання і наводити приклади, називається А. індуктивним, Б. дедуктивним, В. синтетичним, Г. аналітичним. Ну, синтетичний – це взагалі якийсь дивний метод, я не чув про таке. А можливо, і чув, не пам'ятаю. А дедуктивний – це коли в тебе взагалі майже нічого немає, і ти, напевно, методом дедукції або якогось аналізу розглядаєш варіанти і потім робиш з цього правила. Ну, скоріш за все, це індуктивний. Так, ти маєш рацію, як не дивно. Хорошо. На яких з цих інструментів я вмію грати? Варіант А – бата, варіант Б – тромбон, варіант В – цимбали, варіант Г – варган. Варіант Г – варган. А ти знаєш, звідки в мене взявся варган? Тобі його подарували? Так, правильно. Я взагалі не знав, що це за інструмент, але він такий специфічний, при тому відносно легкий. Але є на ньому такі класні елементи, які дуже важко повторити. А що ти вмієш грати вже на варгані? Ну так, джін-джун-джун-джун. І все? Так. Ти мене талановитий. З англійської фраза «toad in a hole» перекладається як «жаба у норі». Що це? Жаба у норі. Ні, слухай уважно. А. пам'ятник. Б. відома картина. В. дитяча гра. Г. запечені у клярі сосиски. Не знаю. Ну, давай, твої. Ну, можливо, це дитяча гра, щось типу пряток чи щось такого. Це запечені у клярі сосиски, ну, вгадав. А чого ти отак от робила? Я щоб те запутати, бо я хочу приїхати. Так не можна так. От у нас на роботі є чоловік, він приїхав сюди з Англії. В моїй школі він працює викладачем англійської мови, тобто він native speaker, і він розповідав про те, що в Англії вся їжа дуже смачна. От, і в мене було припущення, що, можливо, англійську кухню всі не дуже полюбляють, тому що у страв в Англії дуже дивні назви. І тоді це він, типу, мені... Да, і тоді він мені навів приклад з жабою у норі, що це дуже класна страва, вона дуже смачна, але при цьому має абсолютно неапетитну назву. Згоден повністю. Так, наступне питання. Скільки в мене було дредів? Варіант А – 50, варіант Б – 27, варіант В – 40 і варіант Г – 38. Я думаю, 20. Чи не 20? Ні, не буду казати. Я тобі не буду підказувати. Зараз, я подумаю трошки. Вріднючий, як ти. Так. Ну, судячи з того, як ми їх розплутували, то, звісно, було всі 50. Ну, я думаю, 27. Ні. А скільки? 38. Треба було брати щось середнє, так? Да? Так, молодець. А чого саме 38? Це якесь щасливе число у тебе? Та ні, скільки заплили, стільки заплили. Якось не розраховували. Моє питання. Так, як звали головних героїнь книги, яку я писала у дитинстві? А. Аліса і Анджела. Б. Аліса і Хельга. В. Аліса і Тайлер. Г. Аліса і Тріша. Ну, напевно, що Аліса і Тайлер.
Тому що Тайлер, я точно колись ти мені про нього, ти мені розказувала про цього героя. Ну, Аліса тут везде. Ні, ну про Аліса ти давала читати, а про Тайлер я здивована, що ти знаєш. Ти їй розказувала про Тайлера. Так, да. Ну хорошо, це правильно відповідь. А, ну хорошо. Так, тоді моє питання. Скільки педалей в машині з автоматичною коробкою передач? Легкотня. Ну давай ти варіанти прочитаю, чи ти сама знаєш. Дві. Молодець, правильно, молодець. Так, наступне питання. Траугус – це А. Пірсинг, Б. Фрукт, В. Коштовний камінь, Г. Назва книги. Траугус. Траугус. Ну, коштовний камінь. Ні. Це що? Ух. Ні, це пірсинг, який робиться от в цьому місці вуха. А, добре, дякую. А в тебе? А, в тебе був там? У мене був, але я зняла сережку. А яка в мене камера? Варіанти. Panasonic, B Sony, V Canon і G Nikon. Canon, звичайно. Ні. Ні? Ну я Canon продав вже. От, блін. Sony. Sony? Да. Прикольно. Мені аж якось трошки соромно, що я цього не знаю. Ну ладно, я запам'ятаю. От, у мене питання з малюночком. Що це за квітка? Тримай малюночок. А. Фуксія. Б. Антуріум. В. Бромелія. Г. Каланхоя. Ну, це точно не каланхоя, тому що я пам'ятаю, як каланхоя виглядає. От. Фуксія, бромелія чи що ще? Антуріум. Антуріум. Ой. У нас така на кухні є квітка. Ну, я знаю. Ти ж її назвала ім'я мене, а не назвою. У нас дві таких. І одну ми з них з тобою разом купували. Ну, Ірочка, ну, вона красива, я не спорю, назви я не знаю. Давай свій варіант. Фуксія? Ні, це антуріум. Валерія та Євген – закохані протилежності. Вже невдовзі дізнаємось, хто краще знає свого партнера і ліпше розуміється на його інтересах. Твоє питання? Так, моє питання. Також з картиночками тримай. Тобі потрібно знайти на цих картинках зображення картридеру. Так, ну перше – це перехідник, правильно? Угу. Оце петличка. Чи не петличка це? Ні, це один із тримачів. А чого ти мені підказуєш? А. Так, оце флешка. Оце у тебе такого немає. Це хіба так виглядає картридер? Оце в нього стільки всяких штук є. Я мовчу. А зачем там кнопки на картридері? Ну підкажи мені ще одне. Що тобі сказати? Оце картридер. Ну, переведи слово картридер. Ну, читає картки. Тут, ну, напевно, куди вставляєш картку, і воно твоя його читає. Твоя відповідь яка? Ну, це картридер. Ге. Ге. Неправильно. А що тут картридер? Ну, це рекордер, скоріш за все. А це картридер, це така штучка, куди ти вставляєш карточку, воно считує. От, відповідно, оця все. Так це флешка, це не картридер. Там є місця для карток різних. Угу. Понятно. Так, добре, тепер моє питання. На якому фото зображені лофери? Вибирай. Я з цього всього знаю тільки туфлі. І того тут немає відповіді, напевно, так? Ну це вже схоже на Лабутени чи якось по-іншому? Лабутени – це фірма, це не назва. Да? Ну, я думав, це назва. Так, лофери. Ну, це макасини щось похоже. Лофери – це, напевно, Г. Угу, правильно. Тобі потрібно вибрати правильний факт. Загалом у мене було 5 переломів кісток. На день народження друзі подарували мені баян. В – «Інтерстеллар» – мій улюблений фільм. І Г – колись на морі літав на водному парашуті. Я тут сумніваюся. Баян тобі точно не дарували, то б він би був би у нас вдома. Ну, а чого ні? Ну, в нас немає вдома баян. А може мені просто не подобається? Так, жидічка. Навіть якби він тобі не подобався, він все одно встає у нас вдома. Так. Баян точно ні. Ще 5 переломів кісток теж не було, бо в тебе кістки, вроді, всі цілі. Цілі ж? Ну, були в мене переломи.
Ну, не 5. Не було в тебе 5 переломів, я думаю, да. Так, от я тепер сумніваюся з приводу парашута і інтерстелера. Інтерстелер ти любиш, але не знаю, це твій улюблений чи не улюблений фільм? Ну, про парашут я просто не пам'ятаю, було це чи не було. Ну, думай. Ладно, хай буде інтерстелер твій улюблений фільм. Ладно, правильно. Дивися, Женечка, я у тебе дуже талановита і дуже обдарована людина. І в дитинстві я, я писала вірші. От. І зараз я тобі прочитаю декілька віршів. Тобі треба буде обрати той, який я написала, окей? Никому не верится чудо из чудес. За цветами девица ходит в зимний лес. Он стоит не в зелени, как июльский зной. Он снежком побеленный, блещет белизной. Це А. Тепер варіант Б. Ти пісня моя лебедина, останнє моє кохання. В такому віці людина завжди кохає востаннє. Варіант В. Снежной звонкой трелью с проливным дождем. С яблочной метелью, ясным теплым днем, с тюльпанами, фиалками, с теплым ветерком, со спрятанными санками весну все вместе ждем. И вариант Г. И не вітряно, и не хмарно, все заповнює весняний сміх. Цілий день я проводжу марно, не зустрівши очей твоїх. Ого, такі вірші засолідні, слухай. Молодець. Спасибо. Один з них твій, правильно? Правильно. А прочитай ще раз свій. Не вдалося. Так. Ну дивись, перший і третій такі начебто дитячі. Відповідно, це можливо, і ти написала в дитинстві. А другий і четвертий такі прямо ж схожі на відомі. А можливо, ти ж свідомо написала? Ти мені не розказувала про це. Ладно, давай, нехай буде першим варіантом. Варіант А. Да? Це неправильний варіант. Правильний варіант В. А, ну я був близько. Інтуїція тебе підвела. Перемогу здобуває Валерія. В неї 7 правильних відповідей. Та чи вдасться їй відповісти на вирішальне запитання? Так, Лірчик, ну я тебе вітаю. В тебе є можливість виграти приз тільки тоді, якщо ти дадеси правильну відповідь на останнє питання. Угу. Варіантів не буде. Не буде варіантів? Ну так. Ну ладно, давай. Так, питання останнє моє таке. Яка пісня в мене асоціюється з тобою? Sweet Child of Mine. Так. Так? Так. Молодець, вітаю тебе, Лірочка. Спасибо. Сьогодні перемогло кохання. І навіть відмінності не стали на заваді.